І зараз до нашого ефіру долучається людина, яка боронить Бахмут. Євген Оропай, командир роти батальйону «Свобода», лейтенант Нацгвардії України. Вітаю вас, пане Євгене. Доброго дня, слава Україні. Героям слава, даруйте, підвищу вас у званні. Не моя парафія звідти, але бажаю вам цього. Дивіться, здавати Бахмут ніхто не буде. Напередодні заявив Володимир Зеленський, і він назвав місто нашою фортецею. Яка оперативна ситуація зараз там? Чи вдається утримувати контроль? Дуже складна ситуація за останні... За весь період війни, я не буду відвертим, просто неймовірно складна ситуація, і цей відтинок, він постійно був такий, знаєте, самий запеклим. Можна сказати, от коли була окупація Маріуполя, тоді Маріуполь був так, прям ад, пекло, а от зараз, за весь цей час, за останні там 2, 3, 4, 5 місяців, Бахмут – це дійсно фортеця, яка тримає ворога, не пропускає, дає відсіч всім спробам противника просунутися на будь-яку позицію, зайняти, закріпитись. Знаєте, от просто тримаються люди, хлопці, молоді, є 20-19-річні пацани, які перший раз в житті тримають зброю, які просто, знаєте, нічого не боячись, йдуть на ворога, крашать. Є такі пацани, просто безстрашні. І вони знаходяться зараз під Бахмутом, вони зараз обороняють нашу країну, і я згодний з президентом, ті люди, які зараз тут, це дійсно герої, це леви, це мужні воїни, хоробрі, які боронять нашу землю. І просто шана і хвала кожному побратиму, нашим ССУшним братцям, які з нами поряд тут стоять. Це дуже-дуже складний напрямок, і за останні дні ворог дуже сильно посилив свій, знаєте, такий тиск по всім нашим позиціям сил оборони. Вчора був масований артобстріл, масовані піхотні штурми, які не скінчалися з 12 годин там, майже до 4. І не одна позиція, от там, де стоїть саме батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади оперативного призначення, наші побратими там, з 28-ї, з 60-ї, не одна позиція не здалася, тобто не відійшла. Незважаючи на те, що бої там продовжувалися протягом майже 4 годин. Тобто це дійсно, от сніжок іде, але в нас тут дуже гаряче. Тобто от, буває таке, от, коли сніг, коли дощ, коли туман, ворог менше застосовує артилерію, але в основному нічний час це просто постійні штурми, постійні якісь вилазки піхоти, спроби штурманути позиції, зайняти, закріпитись. Вагнер був розбитий майже на, ну, там, на 80%, їх залишилось дуже мало. Зараз сюди вже зайшли регулярні війська Російської Федерації, які були трошки навчені, які знаходились на полігонах, саме завдяки цим вагнерам, цьому гарматному м'ясу, яке Пригожин сюди відправив. І як ми пам'ятаємо, його ціль – штурманути Бахмут до Нового року, як він обіцяв, а він балабол, не виправдана. Він обіцяв, що штурмне, що забере. Бахмут буде Російської Федерації, що він подарує Путіну, ну, щось в нього не вийшло. Зараз нові плани цього бункерного діда забрати до, мені здається, там март місяць, він казав. Ну, я до березня вони також не заберуть, і пан Зеленський, наш президент, дійсно правду каже, всі захисники, які стояли на цьому напрямку, понесли дуже важкі втрати. Багато хто втратив своїх гарних друзів, з якими вони з самого початку війни. Хтось був важко поранений і на довгий-довгий час вибув з нашої дружньої сім'ї. Тому, знаєте, не хотілося б все-таки залишати це місто, не хотілося б відходити. І я думаю, що це не буде потрібно. Що найближчий час сюди підтягнеться та далекобійна зброя, ті ж Абрамси, Леопарди, той ленд-ліз, який нам обіцяли передати, і ми зможемо дійсно піти в контрнаступ, відбити не тільки околиці Бахмута, які були втрачені найближчим часом, а й просунутися далі. Забрати, повернути Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, просунутися далі і вийти на кордони 91-го року. Це, в принципі, можливо, але для цього нам потрібні сили,
саме вмотивовані сили, які прийдуть сюди не просто там по повістки, а ті, які розуміють, навіщо вони тут, які будуть хотіти навчатись, хотіти виживати, хотіти зберегти свою батьківщину, свої кордони, свої рідні міста, села, захистити своїх сімей, дітей, друзів, ну, тобто зберегти Україну. І нам потрібні засоби. Засоби – це саме от те, що прийде по лінглізу. Тому я сподіваюся, що найближчим часом нас все-таки чекають гарні новини і ніякого там оперативного оточення не буде відбуватися. Пане Євгене, а ще була інформація про начебто вуличні бої в місті. Наскільки активні вони на тепер? І наскільки інформація правдива? Чи дійсно вони були? Були бої в частному секторі, але на даний момент Бахмут і околиці плюс-мінус міста контролюються силами оборони України. Це все, що я можу сказати.